Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. У Миколаєві упіймали на хабарі екс-директора державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» Федора Петрова. Ціна питання – 60 тисяч гривень. Таким чином Федір Петров намагався урегулювати питання щодо раніше відкритого кримінального провадження. Той підозрювався у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Чиновник приїхав у Миколаїв для того, аби під час зустрічі з процесуальним керівником, так би мовити, вирішити питання по закриттю щодо відкритого стосовно чиновника раніше кримінального провадження. Про намагання надати хабар процесуальний керівник повідомив військову прокуратуру Миколаївського гарнізону. Відразу розпочалася операція по затриманню колишнього директора державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод». Нині директор одного з харківських підприємств концерну «Укроборонпрому». Наш співробітник написав відповідну заяву, були проведені відповідні негласні слідчо-розшукові дії, за результатами якого було встановлено намагання надати неправомірну вигоду. Ну, у подальшому було затримання саме цієї особи. Тобто він з грошима прийшов до кабінету, так? Саме так. З грошима у сумі 60 тисяч гривень. Федору Петрову вже оголошено про підозру. І якщо провини чоловіка доведуть, йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. До того ж тривають слідчі дії щодо так і неврегульованого питання щодо звинувачення розкрадання державних коштів. Нагадаємо, 5 жовтня 2016 року Федора Петрова звільнили з посади директора Миколаївського суднобудівного заводу. На той час борги по заробітній платі перед працівниками підприємства сягали понад 37 мільйонів гривень. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вогні, сцени та крики біса доступні кожному. Сьогодні відзначають Всесвітній день театру. Напередодні у Миколаївській універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулась творча зустріч із представниками аматорських театрів міста. Щоб презентувати свою студію, юні акторки Софія, Катерина та Єлизавета підготували серію етюдів. Дівчата кажуть, театр для них не просто розвага. Это не хобби, это, наверное, как факультатив к цели жизни в будущем. Вот. Ну, для меня это стало спонтанным, но теперь я знаю то, что чего я именно хочу от жизни, и это театр. И для меня, мне это приносит счастье и удовольствие. И это как школа жизни, потому что даже если ты не станешь актером, ты можешь научиться делать все, снимать видео, играть, разговаривать на публике, всему учишься. За успіхами своїх учениць слідкує керівник театростудії «Острів» Анатолій Нікіфоров. За своє життя йому доводилось працювати як з професійними артистами, так і з аматорами. Чоловік впевнений, регулярні тренування та бажання вразити глядача робить із будь-кого справжнього актора. Тренуємося на зрителі. Спочатку ми тренуємося самі. Без нікого ми вчимося робити упражнення, робити етюди і робимо якісь свої такі наработки. А потом уже нам нужен зритель. И когда мы со зрителем встречаемся, мы начинаем становиться настоящими артистами. Вот. Вот сегодня для нас это, так сказать, такая тренировка. Свої творчі досягнення на заході представили члени 5 аматорських театрів міста та області. Учасники розігрували етюди, показували відео з репетицій та розповідали про акторські будні. Ми саме вирішили, що, можливо, аматорським театрам ми недостатньо приділяємо уваги, а вони на сьогодні дуже широко користуються популярністю серед наших жителів міста. Впевнені, що миколаївці дуже люблять театр, адже без театру наше життя не було б таке цікаве, бо театр – це наше дзеркало. Ми теж актори кожного дня, як казав Шекспір. На заході були не лише представники молодіжних та дитячих колективів. Так Володимир Смірнов презентував театр «Втик», який об'єднав батьків юних акторів. У мене люди – це сільські, а ми розуміємо, що село – це городи, це якась худоба, це якісь. Але мої люди знаходять час, знаходять на репетиції, на поїздки, відпрошуються. Навіть я знаю, що в мене зараз актори, які підбирають роботу, вони вже влаштовуючись на роботу, вони кажуть, я займаюся театром, що я буду їхати на гастролі, щоб ви знали, що я буду їхати на гастролі, бо у мене репетиції. Шукають роботу, щоб співпадала з заняттями в театрі студії «Втик».
Святкування Дня театру для співробітників бібліотеки стало традицією, яку вони вже планують продовжити і наступного року. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось менш ніж за півгодини. Залишайтесь з нами.